Корона – це проблема не тільки в тому, що багато людей сьогодні позбавлені можливості отримати допомогу від коронавірусу. Є ще другий глобальний вимір, я вважаю, цієї проблеми – це те, що мільйони людей позбавлені можливості проходити діагностику, обстеження і отримувати планову медичну допомогу. Тобто це означає, що через корону, через перезавантаженість медичної системи коронавірусними хворими не надається вчасна допомога і іншим хворим. Хворим на онкологію. А інші хвороби ж нікуди вони не безумовно ділися. Безумовно. Не ставили на паузу. Якщо ти вчасно, на жаль, хворобу неможливо поставити на паузу. Онкологія на паузу не стає, вона розвивається. Якщо ти її вчасно не виявиш, не діагностуєш на самій ранній стадії, потім, коли ти її побачиш на третій, на четвертій, буде вже пізно щось допомагати. І тому це ще одна величезна проблема, яку Міністерство охорони здоров'я повинно шукати шлях, як це врегулювати. Ще одна величезний пласт проблеми, пов'язаний з коронавірусною хворобою, це доступ молоді школярів до знань. Сьогодні фактично обмежений цей доступ. Діти не отримують необхідний масив знань. Діти не отримують той багаж, який їм дасть можливість успішно йти по життю. Тому що коли прогавлені місяць, два, три діти не навчаються, надзвичайно важко надолужити те, що втрачено. Ще одна величезна проблема – це збільшення бідності. Коронавірусна ця зараза породила масову бідність не тільки в світі, а й в Україні. Мені, знаєте, коли я читаю, що Україна відноситься до найбідніших країн, ну, просто соромно, не просто соромно, а больно це читати, да? Що моя країна до найбідніших. І Організація Об'єднаних Націй 9 мільйонів прогнозує людей за межею бідності. І ще одна величезна проблема, про яку окремо треба говорити, це про доступ до вакцинації. Подивіться цифри. Оці країни золотого мільярда закупили всю вакцину. Бідним країнам, до яких, на жаль, відноситься Україна, вакцина надається по остаточному принципу. Да, вакцинація у Британії почалася минулого тижня. Вакцинація в Німеччині починається з наступного тижня. Вакцинація в Сполучених Штатах почалась на цьому тижні. Коли починається вакцинація в Україні? З другого кварталу наступного року. Якщо комусь по блату повезе і заплатять космічні гроші за вакцину, може получать у першому кварталі. Оця несправедливість, коли вакцина фактично це не інструмент для зупинення глобальної епідемії, а інструмент у когось для збагачення, у когось тільки для порятунку своїх, так не буває порятунку своїх чи чужих. Тому що, якщо ти рятуєш тільки своїх, ніякі кордони тебе не закриють від хворих із іншої країни. Тому я думаю, що правильно і це, і Генсек ООН, Гутєреш, і інші звертаються, що треба зробити так, щоб, по-перше, вакцина була надбанням усіх, для кожної країни доступна. І мені приємно, що сьогодні я почув заяви, що вони нарешті погодилися про те, що безплатна вакцинація для всіх громадян. Те, про що ми з вами говорили минулого ефіру, і я вимагав від уряду, і вони почули, і зараз зробили заяву, що в бюджеті будуть передбачені кошти на безплатну вакцинацію всіх українців. Це дуже правильне рішення, щоб люди не платили по 100, по 200, по 300 доларів за вакцину, як сьогодні платять за тести.